Добрий день, маленькі науковці, і з вами знову я, професор Протон, і зараз ми будемо дещо з вами робити, а допомагати мені сьогодні буде моя маленька асистентка Уляна Костянтинівна. Уляна Костянтинівна, можемо починати? Так. Так, скажіть, а що буде, якщо підпалити папір? То буде... Ну, з ним що станеться? Він згорить. Згорить, все вірно. Але от дивіться, у мене є ось така банкнота, 50 гривень написано, Національний банк України, як ви вважаєте. Справжня чи ні? Справжня. Ну, подивіться. Можна потримати. Беріть в ручки. Як ви вважаєте, якщо я її зараз підпалю, що з нею станеться? Вона згорить. Згорить. Але є такий один фокус, який я зараз вам покажу, що зробити треба для того, щоб її підпалити і вона не згоріла. Зробимо? Так. Дуже добре. Отже, нам знадобиться C2H5OH. Що це таке? Як ви вважаєте? Це спрей. Спирт, етиловий спирт. Ось, беріть етиловий спирт. Нам потрібно буде отсюди в блюдце налити два отаких от купачка. Давайте спробуємо. У рівних пропорціях наливаємо спочатку спирт. Давайте. І один наливайте сюди. І тепер другий. Це нам потрібно, щоб купюра добре горіла. Добре, тепер не закриваємо. Тепер нам знадобиться туди додати трошки H2O. Що таке H2O? Це вода. Вода, вірно. Вода у нас ось тут у скляночці. Теж два ковпачки сюди наливайте. І один. Два. Дуже добре. Вода нам потрібна для того, щоб вона... купюра стала мокрою і щоб вона під час того, як горить спирт, щоб вона не згорала сама. Ну і тепер я трошки додам туди натрій хлорид. Це звичайна сіль, яка є у нас на кухні. Вона нам потрібна для того, щоб полум'я було яскраве, красиве і червоне. Зараз трошки розмішаємо. Ось так от можна пальчиком, можна якоюсь ложечкою. Тепер беріть банкноту, кладіть сюди в блюдце, так. Нам потрібно, щоб вона добре отак просякла водою. Трошки полежить, і тепер у нас є ось такий пінцет. Зараз ми їм візьмемо купюру і спробуємо. Ну от як ви думаєте, якщо я її зараз підпалю, що станеться? Вона не згорить. Не згорить, точно, тому що ми наукові знання сюди підключили, і я беру запальничку, підпалюємо, оп. І ви бачите, купюра горить. І тепер розвертаємо її і подивимось, як ціла? Так. Спробуємо ще раз? Так. І ще раз. Кладемо її у блюдце, тепер беремо пінцетом. Хочете потримати? Тримайте. Ось так. Раз. І я підпалюю. Оп! І у нас справжнє полум'я. Загасили його. І подивимось. І з нею все добре. Так? Сподобався вам експеримент? Так. Дуже добре. Ну, а нам вже час із вами прощатися. До побачення. До побачення. До побачення.